Ты пойдешь с нами? Да я не пойду. Вот здесь я буду стоять нормально. Bu siz yaptınız kayıt. Razı mısın? Ayıp üzüm de. Evet, sen ölüp yetişken razı mısın? Yani ne kadar bir şeyden razı mısın? Var iken yok. Hello. Наша квартира, в которой мы живем, комната, в которой обитаю я. Собственно, шифонер, кстати, собирал тоже я. Потому что ситуация была с ним не очень хорошая. Едальня. В полевых условиях греем воду, потому что воды в Киеве нет. Типа санузел и ванна, в принципе. Туалет не обязательно показать? Да, там есть. Зал и гостиная. Здесь обитает Саша, Александра. Себе. Еще одна комната. Саша спрятался. So anti-propaganda law in post-Soviet countries, the same, let's say that same copy-paste law from Russia, says that any positive information about social equivalency between traditional and non-traditional relationship will be punished administratively or criminally. So basically now I'm giving you interview about LGBT stuff. It can be considered as a propaganda, and the criminal responsibility was set up to 6 years in the jail. Була дискусія, уже коли події на Майдані почалися, була дискусія щодо того, чи варто надавати гомосексуалам права. І організатори заходу сказали, що ми не бачили стільки обговорень, не бачили стільки емоцій, стільки агресії. The Euromaidan Revolution, the Ukrainian people's uprising that overthrew a corrupt government in 2014, had nothing to do with LGBT rights, or so it seemed. From Toronto, I watched the news reports with my Russian roommate in our darkened living room. Through billowing smoke, we could see these everyday heroes moving towards, not away from, the deadly lines of riot police. I hadn't yet met Olana, LGBT organizer and freestyle wrestler, teaching self-defense classes so women could join the front lines. Or Anna S., PhD candidate, mother, and activist, traveling from Kharkiv to Kyiv to defend human rights. I knew nothing about Alexandra, Vlad, and Sasha, who would soon be fleeing Russian-occupied eastern Ukraine with its gay propaganda laws. In a blur of trains, hotels, and sketchy hired drivers, my film crew and I traveled to Odesa, Kyiv, and Kharkiv. I saw Lenin statues, the Potemkin steppes, the Black Sea. I saw refugees and survivors of torture
and it was heartbreaking to look into their eyes. Мене звуть Влад, і мені повних 18 років. Мене звуть Олександра, і мені повних 33. Я відкрився родичам та взагалі батькам, відкрився у 15 років. Це була вимушена ситуація, але я це зробив, і мені стало легше набагато. Та взагалі, я ніколи не приховувала своєї орієнтації, бо я не вважаю її нетрадиційною, не вважаю її чимось таким, що варто приховувати. Так, легше і жити, і себе відчувати, тому що це емоціональна напруга дуже велика, коли я скриваю людину. Я одразу зрозуміла, що я не збираюся цього приховувати. Я прийшла до своєї мами і сказала їй так, як є. Сказала, мама, це моя дівчина, вона буде сьогодні ночувати у нас. І все. І мама мені сказала, ну, якщо тобі так краще, то давай, нехай буде так. Женя людей, которые очень негативно и враждебно к этому относятся, было не очень приятно. Когда даже в школе могли обзывать и угрожать побить или даже убить. У меня был один единственный випадок дискриминации. Мене відрахували з університету за те, що я лесбійка. Викликали мою маму в університет і так їй сказали. Що це неприпустимо, бо я навчалася на українській філології, це українська мова, українська література. Тобто, ну, коли ти звідти виходиш, то ти, ну, виходиш офіційно викладачем. Ну, тобто, ти маєш іти працювати або в школу, або в університет. І моїй мамі сказали, що це неприпустимо, щоб лесбійка працювала з дітьми. I arrived in Ukraine in the spring of 2014, just after a revolution. A corrupt Russian-backed government led by Viktor Yanukovych had been overturned by a three-month people's uprising. Over a million Ukrainians demonstrated in favor of joining the EU in protests across the country. But in Kyiv, I saw little in the way of celebration. Candles flickered before memorials to people killed by snipers, the so-called Heavenly Hundred. Men in fatigues, the last remnants of the people's self-defense units, roamed the central square. I ate borscht and rye bread at one of a dozen camp kitchens. People told me stories about this do-it-yourself revolution fought with slingshots and cobblestones. Stories of near death, of all-night vigils, of friendships forged in the heat of tear gas and sniper fire. The first day of Euromaidan, and it was the day then the cabinet of ministers of Ukraine decided to turn around and go to the customs union. And of course, it was a huge disappointment for us. Я навіть не маю відповіді на це запитання, бо мені, наприклад, дуже цікаво, що людей не вело на Майдан. Of LGBT people were there. Of course, they weren't so visible because we made the decision not to bring any symbols. Потім, коли вже почалися дії, я періодично їздила в Київ і періодично виходила у Харкові на Майдан.
third day of the starting of Euromaidan, we put there on the 3-hour slogan. It says that human rights not will be given to you, you need to take it. Afterwards, of course, we were here on the main barricade there. And of course, we were there during the whole actions, including those then they started to shoot people. Вони говорили між собою, ці люди, і говорили, зараз ми трохи покуримо води, поп'ємо і побіжимо іще цих там бендерівців ганяти. There were not so many ultra-rights there, but they are really good organized. They actually beat the leftist activists and they destroyed the slogans of feminists. Коли в Харкові почалися агресивні дії, запустили цих людей в масках із битами, цих хлопців. Причому вони говорили з яскравим російським акцентом. But the first incidents happened here actually before. Then it was one person died from originally from Armenia, but Ukrainian guy, and many people was injured. В цьому випадку, наприклад, у них були не битки, а були такі палки, у яких були цвяхи вбиті, і вони також само ними розмахували, і я просто бачила, як вели людей скривавлених, я ніколи такого не бачила. One of our refugees for that time. He's from Georgia. He's escaped from the homophobic attitudes. He received the bullet in the leg. Yeah. Ну, і я пам'ятаю цей момент, і я не розуміла, як я завтра буду толерантною, або як я буду завтра говорити про права людини, про права жінок, про права геїв, якщо просто люди біжуть і вони кричали, By February 2014, Yanukovych had fled the country and the riot police disappeared. Vladimir Putin, fearing a similar revolt in his own country, had taken action. Less than a week after the end of the Euromaidan revolution, he authorized the occupation of Crimea. In March, Russia invaded the Donbas region in the east. Russian soldiers in unmarked green uniforms were all over eastern and southern Ukraine. A night train took us south through a soft, ominous indigo night. I had wanted to go to Crimea, but it was too dangerous to interview LGBT activists there. So we went to nearby Odesa instead. I've always longed to see Odesa, romantic black seaport, immortalized in song by the Bee Gees, in film by Eisenstein. We showed up at the Odesa queer home, just in time for tea. И когда у нас собираются большие компании, это очень хорошо, когда все могут сесть и пить из одного чайничка маленькими чашечками.
изучаем какие-то сложные вопросы, все-таки проще, чем в каких-то там дискуссиях. Меня зовут Нина Вербицкая, и мне 26 лет. Меня зовут Анна Леонова, мне 34 года. Квир-хоум Одесса – это один из четырех квир-хоумов, которые были созданы в Украине 5 месяцев назад при поддержке организации «Гей Альянс Украина». И это такой тренинговый культурно-развлекательный центр, в котором собираются люди, представители ЛГБТ-сообщества города Одессы. Было несколько организаций в Крыму, которые занимались вопросами ЛГБТ-сообщества. И сейчас это невозможно делать, потому что, соответственно, законы Российской Федерации теперь распространяются на Крым. И, там есть закон об иностранных агентах. И просто те гранты, которые были, которые в том числе были направлены на профилактику ВИЧ среди геев, их сейчас просто там нет. Часики. Как бы это неофициальная информация, но рассказывали, жаловались, что приходили правоохранительные органы в те же организации и требовали списки клиентов, списки людей, которые туда приходят. Очень многие боятся. Боятся, потому что при всем, при таком большом соседстве, близком соседстве России и Украины, даже при правительстве Януковича, такого открытого гонения на представителей ЛГБТ, как в России, не было. Как только Крым оказался так резко в границах в составе Российской Федерации, большая часть представителей, и в основном это, конечно, мужчины, ощутили давление. То, что мы наблюдаем, не раз происходило в истории Украины. Россия, по сути, никогда не давала возможности Украине, как независимой стране, занять свою нишу, свой государственный статус в общеевропейском масштабе, в общеевропейском пространстве. When I was a kid attending Ukrainian Saturday school, I had to draw the changing borders of Ukraine across the various wars and invasions of modern history. Each Ukraine seems smaller than the last. In April 2014, the Donetsk People's Republic, a self-declared state unrecognized by the international community, took over part of eastern Ukraine. Its economic and military support comes from the Kremlin, as does its political agenda. A sizable Jewish community has been decimated. Most LGBT people have fled the region. I arrived in Kharkiv at magic hour and went straight to a cinema gilded with early evening summer light. There, we encountered Ukraine's first generation of out lesbians organizing on every front, from government reform to feminist film screenings. My full name is Anna Dovopol and I'm 32. We are showing women's films. There will be 2 films by Ukrainian women directors, one on LGBT issues, another one about a woman at Euromaidan. It's important to do it in every city of Ukraine, and Kharkiv is a quite progressive city. There is quite a large feminist and activist community. But even besides that, it's important to bring women together and make them talk about feminist issues. Hello, this is Anya Sharygina. Мене звуть Шаригіна Анна, мені 37 років. Я віце-президентка Харківського жіночого об'єднання «Сфера», це лесбійсько-феміністична організація.
знала о таком мероприятии. Харків стоїть на межі з Росією. Звідти дуже багато людей їздить до Харкова, і вони говорять, що це їхній дім. Я була одружена, і у мене, власне, у період бісексуальних стосунків народився син. Внаслідок одних із стосунків. І потім, коли я зіткнулася із своєю гомосексуальністю, я була дуже не готова до цього. Взагалі мені здавалося, десь до 26 років, коли я з першою партнеркою познайомилась, що лесбійки – це така у мене якась вигадка, ну, що таких жінок не може бути. Мама знає, що в мене є віра, і ми дуже давно разом, і я зараз перебуваю у поліамурних стосунках, у мене є інша партнерка, і мама і про неї теж знає, вона чула, просто там не так давно тривають стосунки. От, і вона нічого, без засудження, вона переказує вірі вітання. Якось ми пройшли довгою якоюсь вулицею Харкова, і ми цілувались під кожним деревом. І це було дуже весело, ми сміялися, і ми наче не зустріли ніякої агресії. Ти думала так вчора? Вчора була інакше? In 1991, Ukraine became the first post-Soviet country to decriminalize homosexuality. I was 33 at the time, a bar-hopping, leather-jacketed dyke. Like the shadowing of the sun across the body of the moon, my lesbian and Ukrainian identities eclipsed each other. Making art was the way I tried to align my sexual and cultural selves. But sometimes, I felt like the only Ukrainian lesbian on the planet. Until I went to Ukraine. And now, LGBT people in Ukraine are under attack. They are in Putin's sights, the proverbial canaries in the coal mine. I heard about the Inside LGBT shelter from friends in Kyiv. It's a small but important initiative, housing up to 6 LGBT refugees at a time from eastern Ukraine. Because the level of homophobia is really high and we don't have any protection for them, came in from state. That's why we decided to organize the shelter specifically for LGBT. Як ви бачите, це квартира, в якій є 4 кімнати. Зараз нас тут мешкає 5. Ну, якби така благочинна акція для переселенців з Криму та Донецької області, зони АТО. We telling people openly that it will be the place for refugees, LGBT refugees, and it was awful, like, you know. Everybody want to give an apartment to family, and then I started to ask people, what do you mean family? And it was ridiculous answers, you know, like, normal family. I mean, normal family with kids, no, without kids. Without pets, just two persons, men and women. And who will be living there, they ask me.
And I said, what do you mean who? People. And he said, what kind of people? And what do you mean by kind of people? And he finally said to me, like, women or men? And it was really ridiculous because four of those six applied person was transgender. And then he asked me, and you? And I said, no, I'm not willing to live there. I have my own place. And he asked, but you women or men? Yeah. Ну, когда я приехал в Киев, я не рассчитывал на такое долгое пребывание в городе, потому что я приехал на 7-ю национальную ЛГБТ-конференцию, которая была в Киеве, проводилась. И к концу конференции я позвонил родителям, и мне сказали, что в городе опасно, и вообще в город въехать практически невозможно. И я не решился ехать домой, потому что я рисковал своей жизнью. Я остался в Киеве. Де ви виросли? Я народилася і виросла в місті Донецьк. Це моє рідне місто. Я дуже люблю своє місто, насправді дуже люблю. Я вважаю, що це найкраще місто, яке є в Україні, але ну, з деяких обставин зараз воно вже не таке гарне. Ну, коли у моєму місті почалася оця вся ДНР, так звана, псевдогосударство, Новоросія, мені довелося звідти просто тікати, тому що у мене дуже були великі проблеми. До мене додому приходила міліція, мені інкримінували те, що у мене вдома притон, що я продаю наркотичні засоби, і що у мене постійно вдома відбуваються якісь там вечірки, тусовки і все таке інше. І вони приходили до мене міліція разом з бійцями ДНР. У мене забрали усі документи, які у мене є. У мене зараз немає жодного документу, який підтверджує те, що я саме Олександр Німчинов. Мені 27 років. Я працював, був селс-менеджер по продажам в крупній компанії міжнародній. Чи ви можете нам сказати, де ви зростали? У Донецьку. Що вас провело до Києва? До Києва? К сожалению, в Донецьке мне было очень... В Донецке очень опасно оставаться, потому что по конституции ДНР, ну, так сказать, конституции, так сказать, ДНР, геи, лесбиянки, трансгендеры, ну, ЛГБТ-сообщество, скажем так, было вне закона, и были расправы. Когда мне сказали мои друзья, знакомые, что около дома меня ждут, то есть спросили, где, я сказал, что я, ну, я нахожусь в городе, сказали, не едь домой, тебя там ждут. И, ну, останнє, це було вже взагалі театр абсурду, вони розвісили на зупинках в місті, як я його називаю, топ-20. Там 20 фотокарток людей, які підтримують ідею вільної, єдиної, незалежної України в місті Донецьк, які приймали активну участь у мітингах за єдину Україну. І за будь-яку людину, яка знаходиться в цьому топ-20, пропонували за будь-яку інформацію $1000. І треба було цю людину, якщо ви її побачите, треба було її схопити і привезти у облгосадміністрацію в місті Донецьк. От. І на моїй фотокарці було написано «Бандера лесба з Донецьку». І там був мій ID у контакті і мій мобільний номер телефону на цій фотокарці. Мені телефонували, присилали мені усілякі там смски з погрозами, що там «Сука, ми тебе знайдемо», там, і там «Бандерівська шлюха», там, ну і все в такому стилі. Ну, мені було весело, поки це були просто там якісь там телефонні погрози і все таке інше. Але коли вони вже прийшли до мене додому, я зрозуміла, що ну, тут вже жарти закінчилися. І мені допомогла дівчина одна дуже гарна.
сюди переїхати. Я їхала взагалі через пропускний пункт ДНР без усіляких документів, але вони на цих пунктах мають фотокартки цих людей. Ну, мені просто пощастило. І от я тепер у Києві. Могу сказать, что я проживал около, ну, в центре города, около захваченного здания Службы безопасности Украины, ну, в Донецке. Я наблюдал такие картины, ну, в общем, очень страшные картины, когда вот просто расправлялись с людьми, независимо от ориентации. Я даже не знаю, как бы расправились бы на улице. Старался скрывать на улице в ДНР, но все-таки видно по мне. Я не знаю, что могли бы сделать, если обычных людей, у которых находят дома символику проукраинскую, их бьют, их привязывают, ну, привязывают к столбам, если знаете. Я знал, что это очень страшно и очень опасно. И действительно, все геи, все лесбиянки, они постарались выехать сразу, потому что были бы расправы. Просили то, что вас не смогли? Потому что у меня остается там моя семья, мои родственники. И я не хочу, чтобы... Я не хочу подвергнуть их опасности. I lay awake all night in my Kyiv hotel room, thinking about what it would mean to have to leave my city, my home, to have my entire community dispersed because of being lesbian. I watched the sun come up behind the bullet-scarred trade union building in the company of the ghosts of the Euromaidan. LGBT activists understand why it's really important to go to Europe, because customs union for us means the same restrictive laws, starting from anti-propaganda laws, and of course finishing with limitation of all civil society organizations like it's in Russia. Customs Union is the union of Eurasia countries which are pushed by Russia, and they telling us that this is about taxes, trade and everything else, but it's actually aiming to restrict access to information and any influence from other countries, which means human rights, of course. The EU seems to kick out us because they accept the compromise that was, like, it's not their official position, but they told me, like, it was a compromise between Ukraine and the EU. Because Ukraine in the visa liberalization plan should adopt anti-discrimination law, inclusive towards sexual orientation, at least. And it was, you know, advertised in Ukraine as the same-sex marriages. And, you know, all those LGBT will go to your house, to your place, and will eat your children. And they didn't adopt it. They adopted without sexual orientation, and the EU agreed.
Everywhere I traveled, there were signs of war. Men in uniforms saying goodbye to loved ones at train stations, heading for the carnage of Mariupol or Luhansk. Army recruitment posters, everything painted in nationalist yellow and blue. Війна все знову повернула назад і дуже-дуже надовго, бо ця дуальність вимушена. Ніби війна примушує, ніби війна нам говорить, є тільки біле і чорне, хороші і погані, ті, хто з нами і проти нас. І ти обирай, ти де. Я несколько дней назад ходила в банк снимать деньги и была очень удивлена тем, что на банкомате табличка о том, что пожертвуйте деньги на украинскую армию. И у меня был очень такой сильный внутренний протест, потому что у меня возникает сразу несколько вопросов. Почему людей мотивируют спонсировать войну? Второй вопрос. Люди продолжают работать и платить налоги. Почему наше государство не перераспределяет деньги таким образом, чтобы украинская армия, ну, имела достаточное количество денег? Я прихожу к выводу, что эта война кому-то нужна, в том числе она и выгодна кому-то в Украине. For Ukraine now means, of course, you need to be white, you need to be Ukrainian, you need to be Christian, and of course you need to be heterosexual, because LGBT now it's seen as a Western influence, exported values, let's say. Чорним по білому написано, що геї та лесбійки – це порушники закону, і що все сталося це через геїв та лесбійок, і що треба їх усіх закрити у тюрми, і від 2 років позбавлення волі. Якщо там доведуть, що ти є гей або лесбійка, ну, тобто така там, ну, там, ну, це абсурд, звичайно. Але, ну, що стосується моїх друзів, да, ну, вони майже усі виїхали. The religious and far-right forces, they're making a big issue out of it, saying that Europe is imposing gay marriages on us, and gay marriage is seen as the worst evil that can happen to this country. Есть проблемы на уровне всей страны, да, отсутствие и антидискриминационного законодательства, это и отсутствие равенства партнерских отношений и равенства брака между мужчиной и женщиной. Это и очень сильное давление со стороны церкви. И, ну, очень-очень много проблем, которые существуют в контексте ЛГБТ и нарушения прав, да, это преступление на почве ненависти. Про агрессию. Це зазвичай стосується дівчат, які виглядають нежіночно. І хоча ті люди агресивні, які нападають на них, вони потім вони нападають на них як на хлопців і потім розуміють, що це дівчина, але не зупиняються. We have many non-reported cases of violence, especially towards lesbians who are visible. It's like in Africa you have this correctional rape term. It's the same here, but nobody talks about that, of course, and the police as well. What is correctional rape? That's then some men rape you to show you that, you know,
the sex with men is more interesting for you, should be. So they correcting you. That's correctional rape. It's in the brackets. I met Sergo by chance while filming in the offices of the Insight LGBT organization in Kyiv. Why is there a bed in your office? I asked Olena, director of Insight. You must work long hours. No, it's where Sergo sleeps, she said. He's from Georgia. You should talk to him. My name is Sergo. I'm 24 years old. I'm from Georgia, from Tbilisi, the capital of Georgia. I come in Kyiv 11 months ago. I come here on the training courses, and my friends call me and say that it's too dangerous to return in Georgia, and I stay here. There was some moments when they leaders of the church saying to kill LGBT persons too. And the main reason is the religion in Georgia. My family, my brothers and sister tortured me, but there was some religious persons who beat me too. And the reason that I'm a gay and I'm the LGBT rights defender. When my brothers knows that I'm gay, they start to torture me at home during 1 month, and when they decide to kill me, I escape from home, and at this moment I have a status, the domestic violence victim status from the government, and I moved to the shelter. And now they are searching me in Ukraine to kill me. My brothers, yeah. It's not just Russian trend, let's say, because if you will see on Africa, you will see how this trend came there from United States. It's evangelicals and Protestants who are investing really, high amount of money in such developments in Africa. So Uganda, then Nigeria, Burkina Faso, Zambia, the country by country, they all proposed or adopted already the same anti-propaganda laws, which aim to restrict all positive or neutral information about LGBT. So thinking that Russia and United States are not connecting, it's really silly. Много травмированности, много людей, которые принимали участие в мероприятиях, связанных с Евромайданом, они будут нести в себе еще очень долго это, и, возможно, и никогда и не избавятся. Дуже крається серце за моє місто, бо
півміста майже вже зруйновано, а скільки буде зруйновано поетово, моє розуміння таке, як я це бачу, що поки від Донецьку нічого не залишиться, це нічого не припиняться, ці дії, на жаль. Це вторгнення російське. Я очень надеюсь, что вот эти новые течения, новые веяния, мода на европейскость, на европейский подход, на европейские взгляды, соответствие каким-то стандартам станет для Украины обыденным делом. Не хочется думать, что... Вообще не хочется думать, что ситуация с Россией Путин получит желаемое. Меня это пугает. Я не готова жить в Российской Федерации. Я не знаю, приблизно рік тому я теж думала, що треба їхати, щоб мати можливості робити те, що я роблю. Не займатися тим, що пояснювати комусь, що це важливо, що це на часі, що права людини завжди на часі, права ЛГБТ і щодо питання щодо жінок, вони не можуть бути неактуальними. Але зараз я не знаю, мені здається, що це так важливо бути тут, і якщо всі ми поїдемо, то ці чудові місця так і залишиться якоюсь провінцією. I still feel very sad because the things have been going even worse than we could even expect than in April. This war in eastern Ukraine, I think it knocks everybody down in this country. But I'm trying to think what I can do to help develop the country, basically. Because the war will end sooner or later. I really hope so. I mean, it will end, and we need to move on. And Euromaidan had this idea of reloading the country, of developing the country differently. So, and gender equality and empowerment of women is one of the very key points to this, in my opinion. I feel that there is a hope and there is a place for improvement and development. By the time I left Ukraine to go back to Canada, the war was in full force. Almost 2 million refugees, including thousands of LGBT people, have now fled the Russian-occupied territories of Ukraine, and the West is looking the other way. What's propaganda? What's real? Vlad, Alexandra, Sasha, Olana, Sergo, Nina, and all the various Annas. This is for you.